Традиційно доброго дня, ми з Долини. Підведемо підсумки минулого тижня стосовно реєстрації подій Долинського відділення поліції. Що в нас сталося, кількість зареєстрованих звернень громадян, кількість зареєстрованих кримінальних проваджень і взагалі звернень громадян на електронну адресу. Значить, в нас за минулий тиждень зареєстровано 100 повідомлень. Це на 44 його менше, як було зареєстровано попереднього тижня. Внесено відомості по двох фактах до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це по тілесних ушкодженнях. Зі 100 його, що турбує, значить, 17 фактів домашнього насильства. Ці всі факти домашнього насильства були на фоні вживання алкоголю. Також складено 16 адміністративних матеріалів, з них 7 за статтею 130 КУпАП. Тобто ми бачимо збільшення, бо минулого тижня було 5 фактів 130-х. Зараз у нас складено 7. Тобто ми бачимо на 2 факти збільшення кількості людей, які сідають за кермо в нетверезому стані. Я просив і в черговий раз прошу людей думати головою, не сідати за кермо. Ви ж можете стати учасником дорожньо-транспортної пригоди. Якщо ви вже десь там святкуєте, бо всі ми десь, у нас є якісь кожного свято, якісь події, які ми святкуємо, то святкуйте відповідально. Святкуйте відповідально і ніколи не сідайте за кермо в нетверезому стані. Дуйте. Все достатньо. Бачите, аналізую. 1,73. Це є алкогольне сп'яніння. Від подальшого керування транспортним засобом я вас відсторонюю. Паняночко, де ви такий вечір їдете? Яка причина? Причина яка? Зараз є в нас комендантський час. Та, будь ласка, посвідчення водія ваше. Я тільки здаю. Ага, тільки здаєте? Ясно. Ще вас щось хочу запитатися. Ну, чую не чітку вимову словосполучення, а також запах алкоголю. Ви вживали алкогольні напої? Так. Вживали. Ви тест готові пройти на місці на факт вживання алкогольних напоїв за допомогою приладу ДРАГ? Я вживала, я сказала. Пив горівку? Ні. Пив? Ні, чесно вам скажу. Якщо по правді, то так. Випив тільки пиво. Випив тільки пиво. Ну, та ж не можна їздити. Я знаю. Ну а чого їдемо? Підводячи коротенький підсумок от нашої діяльності порівняно з минулим тижнем, ми бачимо скорочення повідомлень, проводиться превентивна робота на місцях як поліцейськими офіцерами громади, так і працівниками ГРПП, так взагалі в цілому працівниками Долинського відділення поліції. Ну, тим не менше, є ще збільшення керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це, тобто, з 7 до 5. Взагалі, в загальному ситуація контрольована, стабільна. Будьте активні, залишайте інформацію на електронну пошту. Тобто, 24/7 я на роботі. Немає такого поняття. Прийомний день. От, ви можете в будь-який час звернутися, в будь-який час я з вами зустрінуся, вислухаю. Максимально надавайте інформації, буду кожному з вас вдячний за вашу свідомість. До зустрічі в наступних ефірах. Все буде Україна!